Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Ми продовжуємо інформувати вас про результати та підсумки роботи депутатів в рамках 8-ї сесії. І сьогодні, зокрема, поговоримо про креативні індустрії. У нашій студії автор відповідного закону, заступник голови Комітету з питань культури і духовності, народний депутат України Віктор Єленський. Пане Вікторе, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, в рамках 8-ї сесії серед багатьох ініціатив було ухвалено напрацьовані вами зміни до закону, які, власне, і визначають в законодавстві поняття креативні індустрії. Поясніть нашим глядачам, що слід розуміти під цим поняттям. Я перш за все хочу сказати, що 10 липня президент підписав, і цей законопроект став законом. Цей законопроект визначає саме поняття креативні індустрії і таким чином дає поштовх їхньому розвитку. Ми розуміємо під креативними індустріями таку діяльність, в основу якої покладено людську творчість і людський інтелект, і в результаті якої, тобто цієї діяльності, створюються нові сенси, нові культурні явища, створюються нові робочі місця. Що треба знати, як на мене, про культурні індустрії? Коли ми ухвалювали цей закон, я, звичайно, підходив до різних депутатів і казав їм, що це дуже необхідно. Всі вони погоджувалися з цим і казали, ну давайте швиденько зараз цей законопроект розглянемо і перейдемо до чогось більш серйозного. Ну, не в очі, але поза очі, вони так казали. Тобто всерйоз не сприймали це, так? Вони не сприймали це всерйоз. Хоча креативні індустрії – це 4,4% українського ВВП. Уявляєте собі, це більше, ніж будівництво, так? Це більше, ніж страховий бізнес. І не набагато менше, ніж цілі індустрії, за яких б'ються, ламають списи і так далі. Сума навіть співмірна тій сумі, яка виділяється на оборону. Це дуже велика сума. Крім всього прочого і крім всього іншого, це найбільш швидко зростаюча індустрія, так? І це та індустрія, в якій не може бути так званих смотрящих. Над ними не можна поставити якогось начальника. І тому це не всіх цікавить. Насправді це мережеве явище, яке дуже швидко зростає, яке дає нам від уявлень про цей світ до того, що називається щастя. Чому треба було в цьому законі затвердити саме розуміння креативної індустрії? До речі, саме поняття, воно не нове, звичайно. Йому 70 років. Вперше його вжив знаменитий філософ Адорно. Так, і вжив його він в негативному сенсі. Він протиставляв, він протиставляв високу культуру культурним індустріям. Він розумів культурні індустрії як щось таке, що стоїть на конвеєрі, що стоїть на потоці. Хоча, якщо ми звернемося... Так би мовити, комерція, так? Так. То щось духовне, а це комерція. Щось відокремити. Дійсно, можна відокремити художню творчість і культурну творчість від культурної індустрії. От, наприклад, Рембрандт Ван Рейн малює автопортрет Сіксті на колінах. Це його творчість. Але ми знаємо, що у нього водночас працювало десь 15 підмастерів, так? Його учнів. І він отримував, він жив з того, що робив замовлення. Так? Нічна сторожа – це замовлення. І от вони проробляли якісь деталі, а хтось найбільш талановитий навіть робив копії з цих картин. А хтось робив ліногравюри і так далі. Це вже були такі, сказати б, зачатки культурної індустрії. Зараз ми під культурними індустріями розуміємо і моду, і дизайн, і художні фестивалі, і пісенні фестивалі. Все, в основі чого лежить творчість, і все, що дає прибуток, і все, що дає нові робочі місця. Скажіть, в Україні чим представлені креативні індустрії? В Україні, я вже сказав, що вони представлені дуже широко. Так? Це 4,4% українського ВВП. Це і художні вернісажі, і пісенні фестивалі. Це, наприклад,
фестиваль перукарського мистецтва. Так, ми про нього також не дуже відвести, так? Так. Це те, що стосується софт-індустрії, коли роблять ігри для комп'ютерів. Розумієте, в сучасному світі, коли технології настільки розвинуті, дуже часто послуга, креативна якась річ, важить набагато більше, ніж залізо. Ну, наприклад, одна дуже і дуже відома комп'ютерна корпорація, не будемо називати її заради того, щоб не порушувати закон про рекламу, так? Вона звертається до тебе і каже: тобі подобається цей комп'ютер? Бери його за даром, але обслуговуйся в нас. Міняй софт тільки в нас, міняй програми тільки в нас. Тому що це дорожче, ніж залізо, і це ідея дорожче, ніж те, що можна помацати. І в Британії вже дуже-дуже давно створений департамент в Міністерстві культури. Я радий і щасливий, що відділ креативних індустрій створений і в нашому Міністерстві культури. Так? І я вважаю, що те, що ми прописали ці культурні індустрії, так, це можна поставити поруч з такими законопроектами, які стали законами в цьому скликанні, як державна підтримка кінематографії, як Український культурний фонд, як інститут, Український інститут книги. Тобто це, на мій погляд, це серйозний такий пан Вікторе, таке велике значення. Чому саме законодавче врегулювання цього питання, воно, який ефект воно принесе? Адже ви говорите, що вже і зараз понад 4% від ВВП ці індустрії вони приносять. Тобто вони, певно, що розвиваються. Так, так, вони розвиваються. І я ще раз хочу наголосити на тому, що це явище мережеве, так? Що це не таке явище, яке, над яким можна поставити одного начальника. Начальника можна поставити для того, щоб він допомагав цим креативним індустріям. З 2016 року наша країна приєдналась до програми «Креативна Європа». Умови креативної Європи цієї програми – це в тому числі, але не тільки, звичайно, це законодавчі зміни і, зокрема, дуже чітке визначення, що таке креативні індустрії і чи збирається держава ці креативні індустрії підтримувати. Креативна Європа – це 1 мільярд 460 мільйонів євро. Це дуже велика і, можливо, найбільша така програма, в якій не члени Європейського Союзу, такі як Україна, Білорусь, Вірменія, Азербайджан, можуть брати долучитися брати так участь. До цієї програми. Так. І дуже добре також, що в цьому законопроекті, а це зміни до закону про культуру, прописано, що Україна поважає культурне розмаїття, так? Культурний плюралізм. Тобто ми бачимо, як швидко, як багато в нас людей, які пропонують культурні послуги дедалі більш високого рівня. І таких талановитих людей, і талановитих менеджерів в тому числі, як відомо, треба підтримувати, тому що ті, хто не талановиті і бездарі, вони самі проб'ються, як відомо. Ну, цікаво, що під час розгляду цього законопроекту, який вже став законом, не обійшлося без критики. Чи погоджуєтеся ви з тим, що закон суто технічний? От один із депутатів, я навіть можу сказати, це був Олексій Рябчин, він, обговорюючи цей законопроект, сказав, що підтримує його, але чому автори обмежилися суто технічними змінами, а не запропонували, приміром, податкові пільги, чи не визначили пріоритетні напрямки? Ми не можемо визначити законом пріоритетні напрямки в культурних і креативних індустріях. Це по-перше. По-друге, що стосується пільг. Ви знаєте, що деякі культурні індустрії вже мають такі пільги. Так? Кіновиробництво, книговидавництво. Але тут треба підходити окремо, так? По так, кожній категорії. Звичайно. Але якщо, я не знаю, що саме мав на увазі Олексій, але якщо говорити про, ну, сказати б, такий імпульс, так, то
я би бачив закон, який ми по-різному називаємо різні депутати, але маємо на увазі одне і те саме – закон, ну, умовно, про філантропію. Так? Тому що цей закон, якщо він буде ухвалений, а зараз розглядається декілька законопроєктів на цю тему, він також стане поруч з цими всіми зрушеннями, які здійснила Рада восьмого скликання в культурній сфері. Про що йдеться? Йдеться про те, що ви платите податок з доходу фізичних осіб. Так? Ну, умовно, скажімо, середня зарплата зараз 8725 гривень, податкова ставка 18%. Тобто, якщо ми дуже-дуже грубо все це перемножимо, переділимо, то отримуємо, що 4 мільярди гривень люди можуть давати як 1% від свого податку. Так робиться в дуже-дуже багатьох європейських країнах. Що це значить? Я заповнюю декларацію. І в своїй декларації я пишу, що прошу те, що мій відсоток, в деяких країнах це 1%, в деяких 1,5%, віддати або на культуру, або на спорт, або на церкву. Платник податків сам визначає цей напрямок? Сам визначає. Сам визначає куди. І ви розумієте, це не просто гроші. Ну, насправді, що таке 4 мільярди, якщо у нас бюджет за трильйон, так? Але це розвиває громадянське суспільство, тому що я знаю, що мій відсоток пішов, скажімо, на театр Лесі Українки чи театр імені Франка. І це не просто дисциплінує, це робить нас більш відповідальними за свій вибір, за свої гроші і кристалізує в більшому ступені громадянське суспільство. Не кажучи вже про те, що йдуть гроші. Це не церковний податок, як його інколи називають, хоча в багатьох країнах традиційно ці гроші перераховують саме на потреби, саме на потреби церкви. Держава сама адмініструє цей податок і забирає собі якусь частину, тому що вона адмініструє цей податок. Але збираються дуже великі кошти. Так, я коли ще до запровадження євро був в Німеччині, то католицька церква, тільки католицька церква Німеччини збирала 17 мільярдів марок тодішніх, і євангелічна 17. Не кажучи вже про те, що йшло там на благодійні фонди і так далі, так далі, так далі. Тобто, людина відповідальна за свої гроші. І це дає імпульс, такий сказати, знизу для розвитку, в першу чергу, культури, але не тільки культури, і самодіяльності людей. Пане Вікторе, от ви згадали за от ще одну норму, дуже цікаву і важливу, яка готується. Чи багато таких норм накопичилося і ініціатив на базі вашого комітету? І от взагалі, що скажете про завершення восьмої сесії? Чи була вона продуктивною саме в роботі вашого комітету? Ну, у нас є декілька, у нас багато, звичайно, законопроєктів в нашому комітеті. У нас є законопроєкти, які завчасно можна назвати, ну, такими трохи божевільними. Так? Тобто ті депутати, які реєструють такі законопроекти, вони не розраховують на те, що вони колись можуть для чого ж тоді реєструються, будуть розглянуті. І це дійсно такий елемент спаму. Але насправді є і дуже глибокі, дуже цікаві законопроекти. Декілька відразу законопроектів, які стосуються цієї відсоткової благодійності. Але хоча вони стосуються культури, так, вони все ж таки законопроекти, які більше першими там піде комітет податкової політики. І, звичайно, те, що, ну, не скажу, що висить, але про що ми пам'ятаємо, кожен з членів комітету пам'ятає, що миті, це те, що через наш комітет пройшли мовні закони,
законопроекти, пробачте. І ці законопроекти ще не були винесені в зал. Це дуже серйозні законопроекти. Кожний з них дуже серйозний. Парламенту треба буде визначитися, за який він проголосує. Я, наприклад, моє ставлення до закону про мову, воно полягає в тому, що ставлення української держави має бути доброзичливим до тих людей, які хочуть вчити українську мову і з якихось причин не знають її і не говорять неї. Що саме ви вкладаєте у доброзичливе ставлення? Доброзичливо – це значить створення інфраструктури, так, навчання цих людей. Тому що дуже часто мої колеги, коли говорять про закон про мову, так, вони бачать, сказати, звірячий оскал оцього Колесніченка-Ківалова законопроекту, закону. Так? Але, звичайно, є люди, які похамськи ставляться до української мови. Є люди, які демонстративно не хочуть її вживати, і до таких мають бути застосовані відповідні заходи. Але є люди, у яких не було змоги вивчити українську мову, особливо на Сході. Я думаю, що мережа таких курсів, так, якісь заохочувальні або програм на телебаченні і так далі. Тобто набагато... створення усіх умов, щоб створення людина могла... Створення цієї інфраструктури, це має бути іти вперед, так? А потім вже санкції, а потім вже нагінки, сказати б, до тих, хто демонстративно не хоче це робити. Але законопроекти, ще раз хочу сказати, законопроекти дуже серйозні, і я очікую дуже серйозної дискусії, а не криків там і взаємного поборювання навколо цих законопроєктів. Скажіть, а той факт, що вони не виносяться на розгляд до сесійної зали, означає, що в нас із мовним питанням, з мовною проблемою, все ж таки вона залишається? Ну, у нас залишається, звичайно, проблема з мовою в тому сенсі, що ми далі маємо боронити в своїй країні свою мову. Так? І це, звичайно, проблема. Хоча я не вважаю, що за ці 27 років нічого не було зроблено. Це було дуже несправедливо. Дуже несправедливо. Насправді, тих, хто пам'ятає 90-91 рік, поширення української мови, її вживання, починаючи від театру, медіа, кіно і закінчуючи вулицею, так? І порівняє з нинішнім станом, це непорівнювані речі. Але певно, що восьме скликання Верховної Ради зробило чи не найбільше саме в законодавчому, так, регулюванні. Згадаємо і квоти на радіо, і в телеефірі. Ну, якщо ви маєте все скликання, я мав на увазі все. Так, звичайно, тут було зроблено чимало. І я вам скажу, що я в машині недавно спеціально попросив, щоб сканували ці станції, так? І наша попса не гірша, ніж російська, а в багатьох випадках навіть, мені здається, що краща. І, звичайно, зміни є серйозні в ефірі. Скажіть, в цілому задоволені результатами восьмої сесії? Чи належна увага парламенту була приділена саме профілю роботи вашого комітету? Ну, у нас лишаються законопроекти, які стосуються закону про свободу совісті, змін та доповнень до нього. Але в цілому, я думаю, що ця сесія була достатньо продуктивною. Достатньо згадати, хіба що, закон про національну безпеку, так? І багато інших законів. Спеціальні у нас були і культурні дні, які були повністю присвячені, закон про пам'ятки ЮНЕСКО. Тобто достатньо насичене було. Розумієте, ми не можемо і не повинні штампувати закони, як цей ксерокс. Кожний з них має бути серйозно обговорений.
винесений на громадське обговорення, бажано на комітетські слухання, якщо він стосується галузі. Так? Наприклад, ми вимушені були вносити зміни до закону про яким передбачається, це дуже важливий закон, яким передбачається конкурсний відбір керівників закладів культури. Ну, здається, що може бути прогресивніше, ніж коли директора культурного закладу обирають на конкурсі. Але виявилося, в деталях завжди криється диявол. Виявляється, що конкурсні комісії полинули люди, які не дуже тямлять в предметі. Так? Наприклад, діячів балету почали вибирати бандуристи і так далі. Тобто треба було деякі зміни. Далі ми ухвалили буквально зовсім недавно законопроект, який розблокував діяльність Українського культурного фонду. Це теж дуже важлива справа. Взагалі діяльність цього Українського культурного фонду. Буквально на минулому тижні ми розглядали нашу співпрацю з Українським інститутом. Це той інститут, який буде просувати Україну в світі засобами культурної дипломатії. Він взагалі належить до Міністерства закордонних справ. Але зрозуміло, що якщо йдеться про культурну дипломатію, то це належить до сфери нашого комітету. Тобто достатньо продуктивною була ця сесія. Пане Вікторе, на жаль, маємо завершувати. Будемо очікувати змін вже на практиці і з вами, звісно, аналізувати їх, наскільки вони були значущими. Ну і вам бажаємо не меншої продуктивності під час вже 9-ї сесії роботи парламенту. Дякую дуже. Віктор Єленський, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань культури і духовності, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.